Не можна перевищувати швидкість, ігнорувати дорожні знаки та повертати, не впевнившись, що маневр не призведе до аварійної ситуації. Невдалий маневр для одних – лікарня для інших. Потрійна дорожньо-транспортна пригода у Києві. На Харківському шосе в аварію потрапили маршрутка, автомобілі «Субару» та «Мерседес». Якась мить і бампера у «Мерседеса» немов ніколи й не було. Власне, як і заднього скла у маршрутного таксі. Машині «Субару» теж дісталося. Від удару пошкодився капот. Завершальною ланкою в цьому транспортному ланцюзі стала маршрутка, адже на неї прийшовся останній удар. Свій шлях водій незаплановано завершив на зупинці дитяча поліклініка. На остановці став висаджувати людей, і тут удар почую, і все, що тут. У нас влетів мерс. Да. Що було до цього, чоловік каже, не помітив. Аби дізнатися, з чого все почалося, наш репортер запитав у свідків, а саме товариша водія маршрутки. Він розповів, скоріше за все, спровокував ДТП водій «Субару». Передні інформації «Субару», яке повертала з стрічної полоси наліво, не пропустила «Мерседеса», вийшов касательний удар і маршрутка... маршрутку ударився «Мерседес». Тобто все було приблизно так. Жінка-водій автомобіля «Субару» вирішила повернути ліворуч. Назустріч їхав «Мерседес». Не впевнившись в безпеці маневру, водійка «Субару» повернула ліворуч. І «Мерседес» та «Субару» зіштовхнулися, після чого «Мерседес» влетів у маршрутку. Без постраждалих не обійшлося. Дісталося водію «Мерседеса». Коли наша знімальна група приїхала на місце автопригоди, водія німецької автівки вже забрали лікарі. Постраждав і пасажир громадського транспорту. Один чоловік там розсік лоба і там нога щось болить. До лікарні забрали його? Да, скоро була, забрала. Всього ж під час зіткнення в салоні маршрутки було шестеро людей. Ось і жінка, яка, за словами свідків, і заварила усю цю кашу на дорозі. Спілкуватися з нашим репортером, на жаль, не схотіла. Ви могли б розказати, як сталося ДТП? Нічого не буду розказувати. Мені потрібно оформляти. «Субару» відмовилась. Товариш водія маршрутки спокійно дивитися на аварію не зміг, тож вирішив поділитися з нами порадами для інших учасників дорожнього руху. Каже, вже 15 років за кермом бачив різне. Однак основна причина багатьох ДТП, за його думкою, звичайна неуважність водіїв. Бути акуратними на дорозі, тому що зараз слизько. Днем у нас оттепель іде, а на вечір виходить мороз. І траса стає під вечір слизька, і бути держати дистанцію і бути акуратним на дорозі. На цьому робота нашого репортера на місці автопригоди закінчилася. Всі деталі ДТП ще з'ясовуватимуть поліцейські. Більше відео про ДТП та інші надзвичайні події знаходьте на офіційному каналі ЧП-інфо в Ютубі.